Чи є у вас можливість примусити, якщо хочете таке слово газорозподільчі Не газродагазрозпсамогасгазорозподільче да, газорозп... компанії. Скажімо, провести якусь перевірку там по районах спож... постачання чи там по на по по, по всій своїй території, і е, віднайти всіх споживачів, які приєднані е, там, не за правилами з порушеннями, там самі приєдналися. Ну тобто, чи є можливість змусити їх це зробити, аби в принципі люди знали, що в них є технічна проблема. Я не сперечаюся, що є споживачі, е, як то кажуть, особа хитразділена наш народ спечали. Але... Але ж але ж, але ж але ж, насправді переважна. Більшість споживачів, які мають певні технічні е, недоліки, вони їх мають не тому, що вони хитрезділені, а саме тому, що колись там, е, коли проводили там е, ударними темпами, як було в кінці да, 80-х років, наприклад, газифікацію, там їм кидали якусь там не ту трубу, не то підключення, не ті прибори, ще там щось. І потім так воно експлуатувалося. А от чи, чи є можливість змусити га, саме змусити, якщо хочете, газорозподільні компанії. Вані провести перевірки, скласти перелік споживачів з порушеннями, примусити, якщо треба, якщо це треба робити, якщо це дійсно е, порушення, яке е, ну скажімо, складає проблему е, потенційної безпеки. Примусити прибрати ці порушення, але щоб потім в людей, але не відмикати да не відключати, і, і але щоб потім, коли людина скаже, я хочу змінити постачальника, до нього не приходить. Кажуть, а ти знаєш, от тебе тут там діаметр цього не співпадає з діаметром того, тому ми тобі нікуди не відпустимо. А взагалі відключимо.